Операція об'єднаних сил, яка змінила АТО 30 квітня, має випробувати автоматизовану систему управління деякими підрозділами. Також за мить ви дізнаєтесь, яку техніку отримав поліцейський спецназ, навіщо у Бельбеку друга злітна смуга, хто розробив європейського дрона-гіганта та чи є у наркоторговців технологія стелс. Хоча у наших захисників на Донбасі упродовж 4 років в тренді традиційно калаш, все одно певним категоріям військовослужбовців видають пістолет з радянськими кобурами. Хтось використовує їх, а хтось купує більш сучасні варіанти. Тож наш Геннадій Салівон вирішив дізнатись детальніше про цей вид спорядження. Першою кобурою, мабуть, можна вважати колчан для луку та стріл. Його носили за спиною або ж кріпили до кінської зброї. Коли людство відмовилося від метальної зброї, подібні вироби використовували для карабінів. Масово використовувати кобури почали з появою багатозарядних револьверів та пістолетів. Якщо стрілець не використав усі набої, з'явилася потреба сховати зброю так, щоб вона була під рукою. І ось вже понад сторіччя армії багатьох країн світу юзують закриті шкіряні кобури. Такі кобури в Збройних силах використовують в ППД під час несення служби в нарядах. Набагато рідше в районах бойових дій. Адже дістати пістолет з неї доволі довго і ще довше прибрати. Є ще один мінус військових кобур старого, а інколи і нових зразків. Запасний магазин розташовано на самій кобурі. І завжди, коли ми на своїх курсах, я бачу ребят з такими кобурами, я завжди їм даю перше завдання – це зробити 2 вистріли, поміняти магазин, зробити 2 вистріли. І починаються проблеми. Дуже довго. Для швидкого застосування зброї руків'я пістолета повинна бути відкритим, а запасний магазин кріпитися біля вільної руки. Я користуюся тактичною кобурою, яка може використовуватися носінням на поясі, також на бедрі. Коли в залежності від яких обставин та яких умовах я виконую завдання. Ну, це отака кобура. Вона розбирається. Сюди вкладаємо пістолет і форматуємо її. Носяться такі кобури на розрочно-поясних системах, на набедренних платформах. Ну, є варіанти, коли на бронежилет. Ну, вони займають достатньо багато місця. Я не вважаю це кращим варіантом. Кобури, що кріпляться на нозі, можна часто побачити в районі операції об'єднаних сил. Проте при виборі такого варіанту треба бути уважним. Ця кобура була придбана в Краматорську. Продавець запевняв, що вона універсальна. Тут дійсно є регулювання, щоб пістолет не випадав. Але от ПМ в неї провалюється. А отже, одразу правильно обхопити руків'я неможливо. На думку фахівців, розміщення вторички на нозі більше підходить підрозділам, що виконують штурмові дії. Он близок к сотрудникам спецподразделений, которые используют много тактического снаряжения, у которых есть много оборудования с собой, всяких аксессуаров. Для того, чтобы упростить доступ к короткоствольному оружию, да, он находится максимально близко к сильной руке. Зовсім інший підхід до вибору кобур для тих, у кого пістолет – основна зброя, тобто для поліції чи бодігарду. В 90-ті роки в Україні з'явилася велика кількість кобур, що носилися під пахвами. Це кобури більше підходять для кіно. Це круто смотрится, коли чоловік знімає піджак, на білій футболці у нього чорна розрізка, пістолет, він крутой ковбой. Але мінус цих кобур – вона не дає швидкого доступу до оружия. Были подмышечные кобуры, от которых я быстро отказался, как только начал заниматься практической стрельбой. Сейчас я использую либо патрульный вариант, либо спортивный вариант ношения со стороны сильной руки кобуры. Зараз в продажу є недорогі шкіряні синтетичні поясні кобури. Вони забезпечують швидкий доступ до зброї, проте мають недоліки. Надто гнучкі, рвуться і є ризик випадкового пострілу. Зараз в тренді кобури з пластику. Вони виготовляються тільки під певну модель пістолету. Тобто в кобуру від Глоку не оселиться макар. Таке спорядження надійно утримує зброю навіть без додаткових застібок. При цьому працювати з ним можна максимально швидко. Виробники пропонують моделі як для співробітників у однострої, так і для прихованого носіння під гражданкою. Кобура знаходиться всередині штанів. Доволі комфортно. Ми можемо її розміщати як і на час дня, так і можемо її використовувати і ззаду. Коли ти знаходишся за рулем, є можливість швидко взяти пістолет, рукоятку пістолета сильною рукою, і це достатньо швидке извлечення оружия із кобури. Кобури для спорту більш відкриті. Є такі, що приховують тільки спускову скобу. Хоча фахівці радять завжди носити зброю на одному місці, виробники пропонують також універсальні пластикові кобури. Ця кобура може розташовуватися як на поясі, на понижаючій платформі, так і на інших кріпленнях, наприклад, на
на ветряній платформі. Дуже швидко можна її прикріпити і змінити. Наприклад, набедрена платформа потрібно перенести на кріплення системи Моллі. Ми переносимо її на кріплення системи Моллі. Кілька років тому з'явився новий матеріал – кайдекс. Вироби з нього вдвічі дорожчі, ніж з АБС-пластику, проте мають свої переваги. Він хорошо реагує на агресивні середовища, не міняє форму і дуже прочний. Ми тестували на мінус 17, він не лопається і кобура працює належним чином. В цьому матеріалі ми не згадали дерев'яні кобури-приклади та сумки для прихованого носіння пістолета, бо це вже окрема тема. Росія вибула з трійки світових лідерів за військовими витратами у 2017 році. В Інституті дослідження проблеми Русіпрі заявили, що найдорожче заплатили за озброєння Сполучені Штати, Китай та Саудівська Аравія. А нашого східного сусіда санкції довели до четвертого місця. Цією приємною новиною починаємо блок новин ВПК за тиждень, що минув. 3 травня 2018 року близько 13 години 20 хвилин на технічній території 65-ї центрально-артилерійської бази зберігання ракет боєприпасів виникла пожежа, яка в подальшому спричинила вибухи та детонацію вибухонебезпечних предметів, які залишилися на ділянці технічної території, що не була зачищена від вибухонебезпечних предметів після подій 23 березня 2017 року. Попередньо розглядається декілька причин виникнення пожежі. Агенція «Джейнс» оприлюднила зображення нової бойової машини від «Українмаш» на шасі 2С1. «Кевлар» є оснащено бойовим модулем «Штурм». БМП матиме екіпаж з 3 осіб плюс до 6 бійців десанту. До речі, на Житомирщині почали випробування траків для бойової машини піхоти від Харківського авіаційного заводу. Тестовий марш склав 50 кілометрів. Національна поліція і спецпідрозділ «Корт» отримали від посла США в Україні Марії Йованович 44 нових авто. Це спеціально обладнані мікроавтобуси «Форд Транзит» і «Фольксваген Крафтер». А в інтернеті з'явилося ефектне відео допрацьованого українського всюдиходу «Тор», який може все, крім польотів. Вага коротеня – 2 тонни. В Україну прибули протитанкові комплекси «Джавелін», які США надали за умови застосування виключно в оборонних цілях. З 2 травня за розпорядженням міністра оборони Степана Полторака у навчальних центрах почали готувати для них розрахунки. До речі, днями в Грузії до 27-річчя армії вперше публічно продемонстрували «Джавеліни». Дніпропетровський суд відмовився стягувати з компанії Trade Commodity 3 мільйони 100 тисяч на користь Міноборони. Ще минулого року військова прокуратура подала відповідний позов для виплати пені та штрафу за несвоєчасне постачання матеріалів армії. Нагадаємо, зараз компанія забезпечує Міноборони пальним на 60% та Укрзалізницю на 50%. Судячи з космічної зйомки, окупант на аеродромі Бельбек будує другу злітно-посадкову смугу довжиною 4 кілометри, паралельно існуючій. Це свідчить про наміри збільшити військову присутність або перестрахуватись на випадок провалу авантюри з Керченським мостом. Нагадаємо, через санкції Росія втратила понад 50 мільярдів доларів. Берета вивела на ринок моделі пістолетів з полімерів APX Compact і APX Centurion. Перша модель має на 10 мм коротшу рукоятку, але коштують вони однаково – 575 баксів. Тим часом Cobalt Kinetics запустила лінійку з 4 моделей осучаснених класичних гвинтівок під назвою 27 для Каліфорнії. В Індонезії випробовують другий прототип середнього танка «Тайгер» на гусочному шасі «Каплан» з нарізною гарматою 105 мм. В червні планується провести його сертифікацію, а потім серійне виробництво. Бойову машину, яку презентували в травні минулого року, спільно розробила турецька та індонезійська компанії. Міноборони США замовило у компанії Raytheon крилаті ракети Tomahawk у новій модифікації Block 4. 100 таких боєприпасів коштуватиме 143 мільйони доларів. Тим часом розвідка Сполучених Штатів доповіла, що Китай за місяць на 3 спірних островах архіпелагу Наньша розмістили ракету класу «Земля-корабель» і «Земля-повітря». Командування ВМС Індії прийняло на озброєння третій багатоцільовий десантний катер LCU МК-4, що забезпечить оборону територій в районі Андаманських і Нікобарських островів. Тим часом берегова охорона США перехопила в Тихому океані малопомітний швидкісний катер «Стелс» типу «Лопрофайл Коуфаст Весел» колумбійських наркоторговців.
На міжнародній аерокосмічній виставці в Берліні презентували перспективний розвідувально-ударний безпілотник «Мейл», який з 2015 року розробляють Airbus, Leonardo та Dassault Aviation. До речі, під час демонстрації озброєння прикордонників Азербайджану вперше було помічено ізраїльський БПАК «Гермес-900» від Elbit Systems. На аеродромі в Жуковському через відмову передньої стійки шасі аварійну посадку здійснив літак ВПС Індії Іл-38. У американському штаті Джорджія під час останнього польоту розбився літак Сі-130 «Геркулес», і 9 членів екіпажу не вижили. А у Сирії впав у море російський винищувач Су-30СМ. Члени екіпажу загинули. Рік тому Міністерство оборони Об'єднаних Арабських Еміратів підписало контракт на постачання вітчизняною компанією 1765 бронівиків. Це моделі Джейс, Хефіт 630A та Аджбан 440A від Німр Автомотів. Плоди праці виробника з 20-річною історією особливо помітні зараз. Машинами з логотипом «Тигра» зацікавились навіть у Європі. Він не відрізняється особливою чистотою, блиском та акуратністю, як звикли на зброярських виставках. Цей бронівик Н-35 привезли на «Айдекс» 2017 за пару днів до початку експозиції. До того він брав участь у бойових діях в Ємені і лише завдяки 450-сильному двигуну та колісним вставкам «Ранфлет» вивіз 10 бійців зі справжнього пекла. Неозброєним оком видно, як противник намагався його зупинити. Проте із захистом 4-го рівня за станагом НАТО важко тягатися. Ця машина була пошкоджена з кулемету калібром 12,7 мм, і набої влучили тут, тут і тут. Це не головний захист зразка, але й він не був пробитий. По колу ми також бачимо відмітини від малих калібрів. На лобовому склі є сліди від радянської снайперської гвинтівки 7,62, яка не змогла пробити захист. Зверху на турелі також бачимо подібні пошкодження. Дозвіл на складання цієї, а також шестиколісної моделі Німр Автомотів отримав від південноафриканської компанії Denel Vehicle Systems в листопаді 2015 року. Так бронівик RG-35 переназвали на N-35. Або Джейс. У контракті на суму 63 мільйони доларів йшлося про те, що Німр спочатку випускатиме зразок у Південній Африці, а потім перенесе виробництво до Об'єднаних Арабських Еміратів. Вже там вперше новинку показали під час параду в грудні 2016-го. Німр – один із найбільших виробників броньованих машин в світі. Щодня з його конвеєрів сходить близько 48 одиниць. Вони випробовуються за сертифікованими міжнародними стандартами, такими як станаги НАТО, МІЛ-стенд, Дев-стен. Наша продукція впевнено конкурує з такими гігантами, як Ошкош та Рено. Історія бронівиків від Німр почалася ще до 2000-х, коли король Йорданії замовив у еміратської компанії Bin Jaber Group розробку, а також створення кількох дослідних зразків. На це виділили 60 мільйонів доларів, і перший прототип побачили на виставці «Айдекс 2001. У проєкті навіть брала участь дочірня компанія російського газу, але її згодом кинули. Все ж залишена документація дозволила агресору побудувати «Тигра», на якому анексували Крим. Пізніше в Йорданії створили спільне підприємство. А з літа 2005 року за 18 місяців зібрано 500 бронівиків «Німр» 4 модифікацій з колісними формулами 4х4 та 6х6. Машина отримала 325-сильний двигун МТУ і трансмісію «Елісон». Що ми робимо на «Німрі»? Ми слухаємо побажання кінцевого замовника і адаптуємо машину саме згідно з його рекомендаціями. Користувач може замовити нашу базову версію або отримати унікальний зразок з опціями під себе. Створення ексклюзиву забере у нас від 3 до 9 місяців. 2007 року було продемонстровано покращений «Німр-2» з рівнем захисту Б-6, вантажопідйомністю 2,5 тонни і потужнішим на 25 кінських сил двигуном. Також тоді показали машини на його базі, створені спільно з компанією MBDA та Rheinmetall Defense Electronics. Це була протиповітряна версія «Німрад» і протитанкова «Німрад». Півтисячі базових машин тоді придбали Об'єднані Арабські Емірати, а загальне замовлення в результаті склало понад 3,5 тисячі. Виробництво там стартувало в квітні 2012 року. Головна бойова машина армії Об'єднаних Арабських Еміратів зараз «Німр» різних модифікацій. Також вона вже є в Бахрейні, Єгипті, Алжирі. Ми демонструємо нашу машину у всьому світі. 2009 року навіть лідер Лівії Каддафі підписав угоду на постачання 120 машин для поліцейських підрозділів. Тоді мінімум один батальйон екіпажів цих машин пройшов підготовку у Йорданії. Але з поваленням режиму нова влада від зразка не відмовилась. Навпаки, зараз парк «Німрів» у лівійській армії складає понад 500 одиниць.
Досвід застосування машини у бойових операціях змусив нас зробити її легшою, доопрацювати дизайн, інтегрувати найновіші технології. Усе завдяки потужній міжнародній команді спеціалістів. Особливо активно зараз Німр Автомотів просуває свої легкі машини Аджбан, які мають до 10 різних варіантів. Спільними їх рисами є шасі довжиною 5,65 та шириною 2,3 метри, двигун Камінс на 296 конячок і шестиступінчастий автомат Елісон. Паливний бак на 180 літрів забезпечує запас ходу 650 кілометрів. Відомо, що 9-тонник може мати балістичний захист до 4-го рівня, а протимінний – до 3-го. За мною ви бачите модель Аджбан, яка може бути як із колісною формулою 4х4, так і 6х6, що має назву Хафіт. Найбільш захищений зразок важить 15 тонн. Достеменно відомо, що машина вже є на озброєнні Еміратів, Алжиру, Єгипту, Лівану, Лівії, Тунісу, Туркменістану. До речі, на 26-му параді незалежності в Ашгабаді вже брало участь кілька зразків з закупленої партії. І нею, напевно, не обмежаться. Також Німр Автомотів веде активні перемовини з Словаччиною, Литвою, Латвією, Угорщиною, Чехією. Німр був частиною команди зразків, які ми сьогодні випробовували. Якщо на нього встановити озброєння, то броньовик зможе виконувати функцію командирської або патрульної машини. Я їздив на броньовику Німр двічі. Він не мав проблем з прохідністю навіть на цій складній місцевості. Машина прекрасна, нічого сказати. Найлегшим зразком Німер похизувався минулого року. Машина РІВ, виключно з броньованим днищем, збудована спільно з британською компанією «Міра». Повна маса зразка – 4 тонни, а вантажопідйомність – 1,5. Він призначений для повітряно-десантних підрозділів та може транспортуватися гелікоптером CH-47. Відомо, що 300-сильний двигун здатний розігнати розвідника до максималки у 125 км за годину. Наступного разу дізнаєтесь про спорядження для ССО та ретромобілі з Другої світової війни. Нагадаю, цей та попередні випуски можна знайти на сайті 24-го каналу та ютубі Військового телебачення України. Дивіться нас!